Ua. Перепрошую пана вчитель малювання. Я. Я так спішився до вас, але кум бідака не знав, де потрапити. Бо знаєш, що фестиваль називається «Оберіг»? Ти ходив, шукав, де топече «Оберіг», а топече «Москва». А до речі, є пропозиція перейменувати цей кінотеатр на кінотеатр «Оберіг». Від товариства «Лева» пропозиція. А так пропозиція про Іван Тешин називати «Оберіг». Говорило, знаєте, хлоп працювати, п'ята година рані встає, нагодує курей, худобу повиганяє, гнійку викидає, дрів накали та сіде собі бульбу чести. Ну, бо я маю прийти на снідання, він мене на снідання запросив, а потім ми мали йти сіно кусити. Знаєте, а шеста година ранку, як то радейко грає, кум каже, о, то просиналися. Та пішли ми поснідали, та пішли сіно косити, шостого волу. Якось ми з кумом Гаврилом під хату в сіно косили, аж дивлюсь над моїм подвір'ям, макітра якась пролетіла. Йо-йо-йо, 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 йо-йо-йо. Зависла вона над райкомом, і промінь мене опустила. Потім разом з тим начинням у космос вона відлетіла. Йо-йо-йо, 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 йо-йо-йо. У стрелиту в нашій сільраді не знали, що мають діяти. Нема завтра в нас на параді, кому на трибуні стояти. Йо-йо-йо, йо-йо-йо, йо-йо-йо. Про той весь випадок правдиві газети писали. Знаєте, які правдиві газети є? Правда України, радянська Україна. Вже то екстремісти зі Львова до нас у село прилітали. Йо-йо-йо, йо-йо-йо. А я вам скажу таке казки, що з кумом ми так міркували. Бито тоді марсіяни частіше до нас прилітали. Йо-йо-йо, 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 рибу любить лабити. Бо що робити, як когось землю війде в раму, піде собі на річку, сяде собі та ніби щось сіпає. А Відар був уражений. Кажу, куме, що риба є? Я кажу, ну а де ще діла? Та я собі пішов, та й вечором вертаю, дивлюся, Відарку знову уражений. Кажу, куме, щось риби не видко. Він каже, ну а відки ще возьме? Відки та риба ще возьме, тому вдовили тут атомних електростанцій, хім завалів. О, ну та й кум каже, слухай, до біди, нема риби, сідай про політику поговоримо. Ну давай. Каже, ти чув, що то Радейко казало? Така, а що? Що Литва ще відділяє? Та най ще відділяє, куме? Та я, та Естонія хоче ще відділяти, та Латвія. Куме, най ще відділяє. Та й Грузія хоче ще відділяти.
Комендант всі відділяє, що тобі до того є? Кажу, ну а як? А як Україна буде? Комендант, вони всі сібу відділяють, а ми ще лишимо. Сільради казали, же там вибирають до ярку маруньку у ради. Гойра, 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 гой, до ярку маруньку у ради. А що вона там буде робила, як має лиш півтора кляси, коли б на корови доїла, міщела сметану із квасом. Гойра, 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 гой, міщела сметану із класом. Читає вона лиш складами, не зліпить до копи два слова, в Кремлі ще язиком подавить, як ведет вона Горбачова. Гойра, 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 гой, як ведет вона Горбачова. А ще Валентина Сичката, як гримне рукову трибуну, то стане на глухоні мою, і очі на ломаші сунуть. Гойра, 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 гой, і очі на ломаші сунуть. У корпусі тім депутатським таких поназбирують слонів, що досі ще є Україна, велика московська колонія. Гойра, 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 гой, велика московська колонія. Отож, бо подумаєм касти, як будемо так вибирали, то ми, наші діти й онуки, все будемо дулі смоктали. Гойра, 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 гой, все будемо дулі смоктали. Гойра, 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 гой, Марунка у нас депутат. Гойра, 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 гой, гой, ради, вся влада, рада! Так просто ми його не відпустимо. Я трохи лірики заспіваю. Я на стрітині родився, то в мене то щось таке, то нічого. Колись я дивився телеміст між Москвою і Нью-Йорком, де зібралися самі жінки. Пам'ятаєте, таке було десь рік тому чи півтора? Ну і одна друга задавала запитання всілякі. Одне з таких запитань було до радянського боку, як у вас в Радянському Союзі з сексом? Пам'ятаєте, яка була відповідь? Секса у нас нет. Відки він ще возьме? Ще подивився на свого братиська, нещодавно одружився ти. Ну що, 7 чоловік в хаті на 25 квадратних метрів, там хіба до сексу вже.
І так, щоб трохи посміятися над братом, я йому написав сексуально-еротично-комунальний готовий вальс. Вже сумно і вечір не буй, і дощик за вікнами хлюпа. Заплющую очі і бачу тебе у вісні, моя люба. Несемо дружину і разом лягаємо спати, та разом із нами в кімнаті батьки мої, баба і брати. З любов'ю проводжу до бедра, твоя внучка ніжних цілую. Тебе я кохана щоночі, отак у нижні гратулюю. Сині програмі казала якась поприблуда, що сексом у нас і не пахне, і пахнути скоро не буде. Вже в нашій совітській державі нема тим колися займати, бо треба щодні, щоночі нам всім комунізм будувати. Будуйте свої комунізми хоч 43 тисячі літ, та дайте мені хоч з кімнатку, я хочу продовжити рік. З любов'ю проводжу до тебе, твоя внучка ніжних цілую. Тебе я кохана шоночі, от так у вісні гротулюю. Української авторської пісні «Левко Бондар» з Івано-Франківська.